Штрафом відбулася колишня директорка Бердянського санаторію, де влітку отруїлося 46 дітей. Тепер Людмила Запорожець мусить сплатити трохи більше, як 4 тисячі гривень. Я нагадаю, в червні в Бердянському санаторії «Лазурний» від гострої кишкової інфекції постраждали діти учасників АТО. Малечі отруїлися на свіжу гречкою. За даними розслідування, санаторій не мав права працювати в літній сезон і відкрився за фіктивними документами. Екс-директорка свою провину визнала.